А на байдужих хазяїв тварин протокол скласти майже неможливо. Запорізькі зоозахисники вже давно помітили сумну тенденцію. Після новорічних свят кількість собак, що загубилися і потрапили на вулицю, різко зростає. І не завжди господарі шукають своїх колишніх улюбленців. Цей рік не став винятком. Як допомогти загубленим або непотрібним чотирилапим, розповість і наша зоозахисниця Маргарита Безбородова. Загубився і не знайшовся. Містяни декілька тижнів шукали господарів білого породистого пса, що прибився до 8-ї поліклініки. Собака доглянута та ласкава, знає команди, але господар так і не відгукнувся на численні пости в соцмережах. Але його тимчасові опікуни не опускають руки і намагаються все ж знайти псу господарів, вже нових. Всі подробиці про загубленого білого красеня можна дізнатися за телефоном, вказаним на екрані. А зоозахисниця Світлана Асанова цієї зими забрала з вулиці одразу трьох собак. Про першу дівчинку повідомили небайдужі люди. Розповіли, хвостату викинули господарі. Вона хворіла, постійно народжувала цуценят, які також хворіли і помирали. Тож волонтери вирішили терміново її стерилізувати. Люди продали дом, а собачка залишилася на вулиці. І в заброшеному домі зараз знаходиться зі щенками, з маленькими. Люди сказали, що на кожні півгода рожає. Вот. Я вирішила її простерилізувати. От забрала, простерилізувала. Зараз вона в мене на передержці знаходиться. Цуценятам 2,5 місяці. Вони і їхня мама шукають дім. Бо вже до кінця місяця Світлана буде вимушена знову випустити стерилізовану собаку на вулицю. Адже там залишилися її діти. Ще одна врятована породиста дівчинка пекінес. Їй приблизно 10 років. Вона повністю сліпа, має проблеми з серцем, печінкою та усім, чим тільки можна. Волонтери зробили висновок, що господарі за нею просто не доглядали і врешті слабку та хвору виставили за двері. Я думаю, що викинули, скоріше всього. Ну, це моє мнення. Вона дуже повністю жирна, вона нормально і не ходить, і не бачить, кушати їй треба прямо отак от з руки, я їй даю, тому що вона навіть ну, нанюхана не може, не реагує. Світлана каже, дівчинці потрібний особливий догляд, тож, скоріше за все, вона залишить врятовану у себе. А ось малюк Баді народився у сорочці. Породистий пес пережив 2 постріли. Рятували усім світом. Волонтерка знайшла його неподалік траси у селі Біленькому. Зоозахисники з організації «Кошкін дом» оплатили лікування, а Світлана взяла його до себе на тимчасове утримання. Баді повністю одужав. Днем его кто-то на машине приехал, выкинул с машины. И он, получается, был вот это вот до вечера, девочка увидела и сорвалась, поехала, его споймала, забрала. Бади сделали операцию на глаза, вытащили 2 металлических пули, кастрировали. Я с мужем машиной поехала, его сразу забрала к себе. Вот он у меня сейчас тоже. Тепер веселий та ласкавий пес шукає нову родину. Дізнатися більше про Баді, матусю з цуценятами та допомогти Світлані й далі рятувати життя можна за номером телефону та реквізитами, вказаними на екрані. Потребує допомоги ще одна чотирилапа родина – мама та 3 цуценят. Раніше вони жили просто неба. Небайдужі містяни зробили будку і тепер намагаються знайти для хвостатих вже постійний дім. Дуже хотілося б пристроїти мамочку і щенків. Щенків залишилося 3. 2 мальчика і дівчинка. Дуже ласкаві теж і хороші охоронники, майбутнє. Зоозахисники вкотре нагадують, не випускайте собак та котів на самовигул. Доглядайте своїх улюбленців, коли вони потребують лікування. Якщо ви більше не можете піклуватися про свого чотирилапого друга, знайдіть йому новий дім, а не викидайте на вулицю. Більшість домашніх собак та котів там просто гинуть.